Согласно закону, 10 часов следственные действия должны закончить. Стоп. Ой. Вы что нарушаете закон? Вы что нарушаете? Не трогайте камни. Ничего не нарушаем. Видите, пожалуйста, здесь производится следственные действия. Вы мешаете мне. Я не понял, вы что нарушаете? Вы что, девушку избиваете? А скажите, что мы нарушаем? Что мы нарушаем? Вы работника прокуратуры избиваете. Кто? У нас все зафиксировано. Что мы нарушаем? Вы можете сказать, какую статью мы нарушаем и чего? Я не понял, это что такое? Все работники милиции, позови сюда. Не имеете права, мы представители средств массовой информации. На каком основании вы сюда прошли? Потому что в 10 часов заканчивается следственное действие. Девушка, следственное действие закончится, когда мы закончим проводить обыск. Понимаете? Вот и все. 15.015.16.24.03.18. Клопотання слідчого СВ Южинського ГУМВС України в Одеській області Пельтек АД погоджене з прокурором прокуратури Суворівського району міста Одеси Крикуновим ВВ, який згідно постанови прокуратури Одеської області про зміну групи прокурорів, внесений до групи процесуальних керівників про дозвіл на проведення обшуку, ухвалив. Клопотання ВО начальника СВ Южнінського ГУМВС України в Одеській області Пельтек АД про надання дозволу на проведення обшуку. Задовольнити. Надати дозвіл на проведення обшуку у приміщенні Южнінської міської ради, яка розташована за адресою проспект Григорівського десанту 26А, місто Южне Одеської області, вулиця та вулиця Леніна 1/2, місто Южна Одеська область, приміщення КП Южненського БТІ. З метою виявлення фіксації відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення та вручення документів, які мають значення для слідства, а саме копії журналів вхідної та вихідної кореспонденції Южненської міської ради та виконавчого комітету Южненської міської ради за період з 1.01.2013 по теперішній час, які відносяться до переписки взаємовідносин з ТОВ «Дельта Вілмар» СД і Д. Копії протоколів засідань депутатських комісій з 1.01.2013 по теперішній час та копії документів, які стали підставою для розгляду на засіданнях за вказаний період взаємовідносин з ТОВ «Дельта Вілмар» СТІД та копії аудіозапису проведення засідань сесії Южненської міської ради за вказаний період, завірені копії рішення сесії та протоколів засідання сесії Южненської міської ради за період 01.01.13 по теперішній час, копії положення про депутатські комісії Южненської міської ради, копії регламенту роботи Южненської міської ради, копії штатного розкладу Южненської міської ради, копії розпорядження міської голови Южненської міської ради про розподіл обов'язків між заступниками міської голови, керуючого справами та секретаря міської ради, копії посадової інструкції службових осіб Южненської міської ради та виконавчого комітету Южненської міської ради, копії фінансових документів, зв'язаних з надходженням коштів від забудовників на розвиток інфраструктури міста Южне Одеської області, копії фінансових документів, зв'язаних з розподілом та витраченням бюджетних коштів, а саме ТОВ «Дельта Вілмар» СТІД, які надійшли від забудовників на розвиток інфраструктури міста Южне Одеської області.
а також копії інших документів, які необхідні для встановлення істини по даному кримінальному провадженню. Дана ухвала надає право проникнути до житла чи іншого володіння особи лише один раз. Виконання ухвали доручити ВО начальника СВ Южненського МВ ГУМВС України в Одеській області або за його дорученням співробітниками СВ Южненського МВ ГУМВС України в Одеській області. Строк дії ухвали складає один місяць з дня її постановлення. Ухвалення, ухвала оскарження не підлягає. Скажіть, яке підприємство ви там все время упоминали? Дельта Вілмар, що? СНД. А там неправильно написано название предприятия. Это может вообще не имеет отношения к предприятию города Южного? Вы, если у вас есть какие-то заперечения, то вы можете в протоколе обыска, при окончании обыска, внести их в протокол. Обязательно. Начинайте, пацаны.